Лев, дитина моя, подарила мені. Талісманчиком пошу. Я займався будівництвом до того. Плюс, даємо дно. До бою! Дим, четвертий заряд. Вистріл! Сидів довго вдома, коли буча відкрилася, тоді я і пішов. Хоча військову справу не люблю. І чекав, поки буде 27 років, щоб мене військомат дергав. І тут сам прийшов. Ну, пришел туда, где все мои друзья. Друзья там воевали, воюют, попали в плен. Многие пришел, чтобы подписывали на деблокаду, чтобы помочь им. Вот, собственно говоря, поэтому именно полк Азов. Оскар 7, одно огонь. Извиняюсь. Тут все знают, за что они стоят. Почему они стоят? Надо так дышать, надо так по-домашнему. С нами весело. Так, подожди. Не, давайте без камеры. Не, я не скажу это на камеру. Я пришел, когда увидел, что есть набор на деблокаду, и понял, что это то подразделение, в котором я хочу быть. Потому что я хочу домой, в Мариуполь. Сколько тебе лет? 19. Сколько? Там, 19. В Чехии працював до цього, за кордоном. Моряком в море ходив, торговий флот. Прийняв рішення, позвонили, сказали, що маємо бажання допомогти. Я вже не готовий, у мене текст написаний. За своїми поглядами життєвими. Ще й життя заставило. Да. Ні, життя не заставило, це добровільно, ніхто нікого не заставляв. Війна почалася не по-твоєму ж добровільно. Ну, да, хочу, щоб мої діти жили в вільній країні. І ми повинні це закінчити, щоб мій син не продовжував війну. Ми повинні це закінчити. Ми тут знаходимося, щоб вони вдома могли спокійно спати. У бою! У бою. Та я пожартував. Пожартував, це мав бути зрив.